У річницю революції гідності офіційну заяву на своєму сайті поширив державний департамент Сполучених Штатів Вашингтон. Запевнив, що продовжує всебічно підтримувати Україну, яка протистоїть російській агресії. Попри важливі кроки, за останні чотири роки йдеться в документі. Українська влада має подвоїти зусилля у реалізації реформ, аби побудувати країну, якою цитую заслуговують українці.